Ужгородка Каміла не вперше проходить реабілітацію у санаторії «Малятко», що на околиці села Оноківці на Ужгородщині. Вже має тут улюблені місця, а також захоплюється кіньми. Приїхала сюди, щоб поздоровитися, і мені тут дуже подобається, тому що тут не як годинами проводять телефони обично діти, а ми тут займаємося різними справами, наприклад, коли ми на фізкультурі, ми робимо естафети, бігаємо. Коли ми приходимо на коні, ми тренуємося. Більшість дітей дуже ладять з кіньми. Іпотерапія – один із елементів реабілітації, яку пропонують усім діткам у закладі. Діти дуже люблять розвиваючу верхову їзду. Вони займаються на конях з нашим фізичним терапевтом. Це покращує як їх загальний стан, стан психологічний, психічний, так і покращує м'язеву систему, зміцнює їхню осанку і всі м'язи. На свіжому повітрі – фізичні вправи та гімнастика з фахівцем своєї справи. Працюю з різними дітьми, як груповими заняттями, так і індивідуальними дітками для їхнього оздоровлення, з меншими хворими, більш тяжкими, з ДЦП, з аутистами. Займаємося лікувальною фізичною культурою, терапевтичними вправами, дихальними, масажі. Також з рухливими іграми, залежно від дітей. Коли в нас групові дітки, тоді більше в нас ігор, займаємося на карематах, гімнастикою, йогою, що дітки лише забажають для їхньої цікавості. Окремий корпус тут передбачений для різних оздоровчих процедур. Улюблена справа дітлахів – поласувати корисною фітопінкою. Як смачно. Смак яблука очищає організм. Дуже вкусно. Ставлю лайк. Це в нас киснева пінка. Разом змішаний корінь солодкий і сік. Яблучний зазвичай береться. Дуже добре, по-перше, очищує організм і для діток, і для дорослих корисно. По-друге, якщо є організм насичується киснем, кисневий дефіцит, особливо в сучасному світі, де ми мало рухаємося, так, в нас дефіцит кисню, тому поповнюємо за рахунок такої пінки. Це і смачно, і корисно, і дітки люблять вигляд як морозиво. А ще тут роблять юним пацієнтам інгаляції та дезінфікують органи дихання ультрафіолетом. Я роблю інгаляцію для того, щоб наситити організм. Киснем? Киснем. УФО. Коротко називається, так, ультрафіолетове опромінення. Одягаються такі насадки. Це або в ротову порожнину, або в носову порожнину. Дезінфекція повністю всіх жителів порожнини, чи носової, чи ротової. І також дуже корисно для організму, особливо дитячого, тому що інфекції живуть постійно в наших маленьких ротах. Окремий кабінет, виділений під фізичні вправи на мотомеді. Це тренажер для розроблення м'язової тканини, як верхніх, так і нижніх кінцівок. Давай починай крутити руками. Крути руками. Іде. Старт. Старт. І крути руками. Чим краще ти крутиш, швидше. Швидше. І цей чоловічок, який тут, він має там стрибати, щоб він не впав на нижню вкладку. Ти швиденько, швиденько, швиденько. Поки ти швидко крутиш, він стрибає на тому рівні. Як повільно будеш крутити, він може впасти з свого рівня. Тому треба контролювати. Бачиш, зараз впаде. Швидше, швидше. Ти повільно, він упаде. Ти швидко, значить він сидить на місці. Наразі майже сотня дітей проходить медичну реабілітацію у санаторії «Малятко». Серед пацієнтів як закарпатці, так і внутрішньопереміщені особи. Є пацієнти з інвалідністю. На нашій базі проводимо медичну реабілітацію за пакетами, за трьома пакетами, які ми законтрактувалися з Національною службою здоров'я України. І надаємо послуги дітям з ураженням опорно-рухового апарату, а також нервової системи. Особливу увагу приділено супутній бронхолегеневій патології. Здебільшого пацієнти отримують послуги стаціонарно, а відсотків 20 – амбулаторно. У комплекс реабілітації ми зазвичай включаємо заняття з фізичним терапевтом. Може займатися наш фізичний терапевт індивідуально, а також у маленьких групах. У цих групах ми об'єднуємо дітей з однотипною патологією. Також обов'язково апаратна фізична фізіотерапія. Це може бути чи вітафон, чи інгаляції, чи сегментно-киснева терапія у вигляді пінки. Діти її дуже люблять. А також ми включаємо масаж, відповідно, чи загальний, чи місцевий, і обов'язково заняття з елементами арт-терапії, де діти розробляють дрібну моторику.
Усе тут безкоштовно, за наявності електронного направлення. Аби його отримати, треба звернутися до сімейного лікаря. Інформацію додатково про послуги санаторію «Малятко» можна знайти на сайті закладу.